А зря, да. Давайте я вам поможу. Допомагайте. Я не взяла черпака, вам треба було зі мною скооперувати. Будь ласка. А тут тепліше. Потріть спину. Микола Ярославович, потріть спину. Батальйон Рошен, допомагайте нам. Ідіть, ви батальйон Рошен, вишивата, малороси, хохли. Вперед. По третьому полку. Зараз. А скільки ви за це мені заплатите на правий сектор, щоб я помогла кинути в скриньку? Денежку. А де вишивата Павлік? Павлік де Данильчук? Де самий головний вишиватель? А чого ви такі пабліки пишете? Бо він вишивата така, що це колишній мій партай-гнос, який брав зганяв від сепаратистів Буковель і Світязь. Де ця вишивата? Хай А не ви чим допомагає. займалися в той час, пані? Я займалася, я скинула 5 мусорів, вигнала з роботи і 2 держиморд. Я розумію, що за ним плаче тюряга. Ну це дуже реальна робота ваша. Да, представте. А зараз ви А зараз ви я чим займаюся займаєтесь? самим. Пане Тарасе, я вибачаюся, дуже багато вашої роботи видно. Ну я думаю, що Я ви вже хочете бачу. бачити. Ну, Ні. Коли ви сюди прийшли, дуже багато вашої Де роботи батальйон видно. Рошен? Де? Де? панове, ви клоуни, всього-навсього. Давайте так, на м'який уголок. А може ви клоун, ні? Ні. Це цирк. Це А в цирку цирк. виступають Давайте клоуни. замести. Ні. А хто потім буде це відповідати? Скільки буде коштувати громаді ваша акція? Так а скільки коштує? Воно висохне все. Ні, воно не висить. Згідно Не чинного виходите? законодавства виграли. Виграли ж так же ж. Кого виграли? Має включити там. Що там по законодавству? Шановний, Ви вивчили матчасть. Людей має Міської ради, 49, читайте, будь ласка. Там не написано, що ви можете прийти і тут насмітити. Я так думаю, що точно. А хто насмітив тут? додому не прийшли. Хто тут насмітив? Тобто не вдома ви не Хто можете. насмітив тут? До вас Ще раз питаю, ви. хто насмітив? Ну Це це вода. нормально. Ну так слухайте, ви ж Це вода, Ви я ми- ще раз питаю, це вода, хто тут Та не насмітив? нервуйтеся, я до вас не кричу. Ви Якщо вас пакують в мусарню, я в тому піду з числі вами. і ж ваші. Ви А я вже готовий, ви вже сказали. Я вже готовий. ніхто навіть чисти не буде. Однак ви нікого не А будете. яке ви маєте повномочі казати, хто нас буде штурмити? Тепер Хто питання. вас штурмить, шановний? Хто вас штурмить? Тепер питання. Хто вас штурмить? Ви Я заявили запитаю. раз про те, Хто що вас штурмить? ви тільки що заявили про те, що ніхто вас не буде. Звідки ви знаєте? Ви закон? Слухайте, ви реально клоун. Ми вас обрали. Ви самі розумієте, про що ви говорите? Я перепрошую, як вас звати? Пане Ілля, ви реально клоун.